Ми зараз знімаємо прямий ефір, а в нас просто гість не прийшов, треба його замінити. Як я вам його заміню? Ну, будь ласка. Там кілька... Добрий день. Добрий день. Нас зараз... Ваш гість прийшов? Ні, це просто дивиться програму. Будь ласка. Я вас дуже прошу. Що я можу зробити? Ви Сергій, добре? Ну, а якщо мене знають, ніяк Сергій. Ну, що ж я буду брехати? У нас маленьке місто. Це на інше місце. Це для Драбівського телебачення. Я вас дуже прошу. Добрий день, студія. Ми зараз в Черкасах. І, як завжди, наша постійна рубрика «Гарячі та смажені факти». Поруч зі мною Сергій. Добрий день. Добрий день. Сергій вперше вирішив відкрити власне обличчя, тому що він є адміністратором телеграм-каналу «Повістки Черкаси». Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили відкрити власне обличчя? Я не хочу приймати участь в цій авантюрі, вибачте. Ну, Сергію, будь ласка. Це не мій телеграм-канал. Ви мене з кимось путаєте. Сергію, я розумію, що ви хвилюєте. Цього найкращого я не хвилююся так. Сергій, ну будь ласка. Ви не впутайте мене в цю авантюру. Ні, ну Сергій, у нас просто прямий ефір. Ось вам правда прямого ефіру. До побачення. Сергій, зачекайте, будь ласка. Ні, Сергій втік, але і таке буває. Він спочатку хотів дати інтерв'ю, але, мабуть, раптово передумав.